теплі оселі, якісні дороги, зручний транспорт, комфортні дитячі садочки і школи. Освіта у місті і селі має бути однаково на високому рівні. Визначати пріоритети розвитку і знайти ресурси для вирішення завдань. Про те, як гіперамбітні плани втілюються у життя тут, у нас, у містах і районах області. Про грані нової якості життя у нових громадах говоримо прямо зараз з першим віце-губернатором Дніпропетровщини Олегом Кужманом. Доброго вечора! Доброго вечора! Завершується 2018 рік. А ми сьогодні з вами хочемо не просто підбити підсумки, а просто поговорити про важливе, про значуще, про те, що вдалося, а до чого ми будемо далі прагнути. Цей рік був ще одним знаковим роком децентралізації. Якісні зміни – це наші громади. І зазвичай ми говоримо про них з гордістю, тому що нас відзначають на найвищих рівнях про ті результати, які досягають сьогодні 63 уже громади Дніпропетровщини. Вони навчилися визначати пріоритети, а ви вмілими такими ресурсами, не знаю, як інструментами, направляєте їх на знаходження інструментів і ресурсів для втілення в життя дійсно гіперамбітних планів. Я розумію, що всі ці 4 роки ви невпинно не просто координували їх роботу, але ви часто говорили ще 4 роки тому, що важливо контролювати, як же виконуються там завдання в тих чи інших селах і районах. А сьогодні мені хочеться поцікавитися, коли громади зрозуміли, що вони господарі тут, у своїй громаді, в своєму селі, у своєму місті, наскільки вони мають розуміти, що вони самі відповідають перед громадою, чи все ж таки і досі потрібен контроль? Дякую за запитання. Ви знаєте, ви зовсім праві, і 4 роки ми випустили таких пташенят у життя. Але прийшов час, це нові адміністративні одиниці, в яких живуть дуже багато людей. Якщо там було маленьке село, в якому жило там 500 мешканців, то зараз це громади в 5, 10 або в 15 тисяч. І безумовно, відповідальність інша у голови сільської ради і голови об'єднаної територіальної громади. Бо люди хотіли бачити зрушення. І ці зрушення повинні бути не в терміном в 10 років, а терміном рік-два або три. І ми їх маємо наразі? Це маємо. Колосальні, кардинальні зміни? Безумовно. І слово «контроль» уже зараз відходить. Я дуже радію з того, що за 4 роки ми виховали справжніх управлінців. І люди побачили, що ці управлінці працюють системно і думаємо ми однаково, що в обласній державній адміністрації, що в об'єднаній територіальній громаді, голова об'єднаної територіальної громади. Тому відповідальність, ресурси і втілення цих ресурсів на території. Оце було завдання, яке ми, я вважаю, виконали на 100% за ці 4 роки, коли ми створили 63 об'єднані територіальні громади. Ви знаєте, чесно кажучи, коли ми починали ці процеси, я дуже боявся, тому що це відповідальність. Це відповідальність не перед депутатами сільських рад, не перед людьми, які вибрались головами об'єднаних територіальних громад, а перед півмільйона населення області. І люди повинні були побачити, що це дає. Це чергові обіцянки, або це сьогодні розвиток інфраструктури, нові об'єкти, нові обличчя, радісні обличчя. Це життя. І село ж, ви знаєте, за 30 років нічого не бачило гарного. І у нас не було часу, знаєте, на якісь розмови, на якісь обіцянки. Нам потрібно було. Вибрали голову об'єднаної територіальної громади, громада вибрала свій бюджет і будувати, і показувати людям, що змінилось. Оце завдання я точно можу сказати, що ми виконали за 4 роки. Ну, ми не раз в цій студії з вами також говорили про те, що якість життя має бути однаковою і у місті, і у селі. Я розумію, що за ці роки, ну, за кілька десятків років, напевне, вже, тому що ви були уже заступником губернатора, потім повернулися перший віце-губернатор, і нема, напевне, сьогодні такого села, навіть найвідданіше, де б ви не були, 12 міст,
обласного підпорядкування, 22 райони, ви знаєте, як живуть люди там, чим вони живуть, що їх турбує. Наприклад, в тому ж Марганці або у тому ж Кам'янському, у Солонянському, Томаківському чи Криничанському районах. Я хочу, щоб ви не просто говорили про проблеми, наскільки вони спільні, а проговорили про завдання, які ставлять громади сьогодні перед собою в різних населених пунктах. Вони схожі? Безумовно. Чим відрізняються люди в селі від міста? Нічим. Це такі ж самі люди, там такі ж народжуються діти, і там точно так же живуть люди в своїй території. І ви знаєте, наша позиція, губернатора, моя, взагалі нашої команди, ми взагалі не відрізняємо сільське населення від міста. Тому такі у нас є ще й маленькі містечка, такі, ми їх називаємо малі міста, як Марганець або Кам'янське, да? Є великі міста, такі Дніпро, Кривий Ріг, але населення, люди повинні жити однаково, але у них всі різні проблеми. Вони десь схожі, але і різні. Якщо ми зрівнюємо сьогодні місто Марганець, і дивіться, ми починали і казали про те, що дуже дороге опалення, люди платять дуже великі кошти сьогодні для того, щоб себе обігріти, свої оселі. І ми, марганці, як би не було супротивників, у нас дуже багато, ми переходили ці процеси досить такими, знаєте, по-різному, скажу відверто. Іноді дуже болюче. Болюче. От ви б зараз 100% попали. І ми прийшли це в Марганці. І зараз жодна людина, навіть вже всі забули, як це проходить. І жодна людина вже сьогодні не згадує про те, що йому треба платити дуже великі кошти за газ. Бо сьогодні електрика опалює все місто Марганець. І ми зараз йдемо по такому шляху в місті Кам'янському. Я думаю, у нас і це вийде, тому що це все, всі це розуміють. І взаємна відповідальність і мерії міста Кам'янського, і обласної державної адміністрації. В сільські райони, там теж свої проблеми, там віддаленість населених пунктів. Якщо міста – це компактне проживання населення і проблематика опалення, тому що інфраструктура більш-менш розвинена, то в селах інфраструктура, безумовно, трошки гірша, тому що це дороги, це сьогодні вода, це сьогодні, щоб довести дитинку до школи, це щоб школа була в нормальному вигляді, в європейському, а не в тому сірому, зеленому, чи якому ми з вами, мабуть, ще й теж ходили. І сільські території теж різні. Якщо взяти Солонянський район, там три об'єднані територіальні громади, але залишилися ще 9 сільських рад. Криничанський район, там три об'єднані територіальні громади, а залишилися ще 13 сільських рад. Це ті ради, які фінансуються з районів. І тому їх теж не треба забувати. Якщо ми привели в порядок інфраструктуру сьогодні в об'єднаних територіальних громадах, ми в цьому році перейдемо на допомогу сільським територіям, які ще не доєднались. Вони нічим не відрізняються від містян або від жителів об'єднаних територіальних громад. І скажу вам такий секрет, навіть видам, що кожна людина хоче бачити зрушення у себе в селі або у себе в домівці. Так? Якщо ми там бачимо, де з'явилась школа, але я не маю відношення до тої школи і мої діти не мають відношення, я так можу дивитись, як, знаєте, так, як добре кіно, але людина хоче бачити, щоб у неї з'явилось на її вулиці або в її селі, в якому вона прожила все життя, щоб з'явилася якась гарна дорога, чи поїхав гарний автобус, чи з'явилися дитячі садочки. І ми в цьому році вибрали іншу стратегію, ще мудрішу. Ми в кожному населеному пункті, в сільській території недоєднаній, зробимо дорогу або дві. Ми зробимо як освітлення на цій вулиці, і люди, щоб вони вже бачили те, що процеси, які ми називаємо розвиток регіону або бюджет розвитку, бо не всім це зрозуміло, дійшли і до них. І тому ніякої різниці не повинно бути. Людина, що в селі, що в малому місті, що в великому місті, повинна жити і користуватись тими благами, яке дає їм можливість сьогодні таких великих бюджетів, як ми називаємо децентралізація бюджетів. Ну, ми говорили про Марганець, це одне з перших міст, яке перейшло на індивідуальне опалення. Нині в цьому напрямку працює Кам'янське. Наскільки досить Марганця став у нагоді? Дуже добрий досвід. По-перше, Марганець і Покров ми перші зробили. Це взагалі перші місця на Україні. І зараз ми домовились і координуємо процеси в Кам'янському. Тому що сьогодні
те державне підприємство, яке, на жаль, ще існує з часів там Радянського Союзу, але воно опалює 38 тисяч населення міста Кам'янського. І з цього 38 тисяч майже половина – це люди малозабезпечені. Де вони знайдуть сьогодні кошти для того, щоб зробити собі альтернативне опалення? Ніде. У них нема такої можливості. А ми даємо таку можливість. Ми в тому році з обласного бюджету направили 20 мільйонів, і в цьому, в 2019 році, ми вже в бюджеті зафіксували 50 мільйонів для того, щоб привести до ладу внутрішньодомові мережі. Тому що, щоб перейти на електричне опалення, треба зробити реконструкцію або капітальний ремонт. Щоб воно не згоріло, не дай Бог, не було чрезвичайних якихось надзвичайних ситуацій, подій, безумовно. І тому область цьому повністю допомагає кам'янчанам, щоб в цьому році вже більшість кам'янчан перейшла з державного цього підприємства, щоб вони не залежали від «Нафтогазу України» на своє опалення, і ми зафіксували ці кошти. Ми вже перевели сьогодні 5 тисяч мешканців в місті Кам'янському на альтернативне опалення. Це вже люди, які користуються і бачать, що воно сьогодні має право позитиву, як і воно мало в Марганці, так і в Кам'янському. І наступний рік, 19-й, це місто Кам'янське за участю нашої обласної державної адміністрації і бюджету Марганця ми продовжимо переводити людей. Це буде зручніше, дешевше, і людина буде в теплі. В комфорті. А ми говоримо про комфортні такі побутові умови, але я знаю, що є чимало об'єктів зовсім іншого напрямку, які також мають значення. Але коли ж ми говоримо про побут, про комфорт, давайте поговоримо про дороги. Ви про них згадали, що ми наразі мали такі села, де ніколи взагалі не було доріг. Ґрунтівка, як її називали, були. Сьогодні зміни не просто колосальні, вони разючі. Тисячі сіл, можна так сказати, і це сотні доріг, які прокладені за кілька років. Такими темпами і далі йдемо? Такими темпами ми визначили їх 4 роки по тому. І кожен рік ми робимо подарунок сьогодні. Всім мешканцям Дніпропетровщини ми будуємо 130 комунальних доріг. Такого я працюю досить давно, до 26 років на державній службі, але я не пам'ятаю часів, щоб 130 доріг, які проходять через населені пункти. І найвіддаленіших. Найвіддаленіших. Люди бачать зрушення. Знаєте, я колись поїхав, не буду називати, але пісочні це були на цих дорогах. Діти грали пилюкою. То це дорога. Це дорога комунальна, по якій їздить транспорт до школ, до лікарень, до дитячих садочків, а на ній взагалі нічого не було. І це з нуля фактично ми реконструювали і будували ці дороги. Причому будували, реконструювали дуже якісно. Дивіться, навіть з дорожньою розміткою. Це не просто тяп-ляп асфальт положили, а так, як має виглядати, як сьогодні виглядають дороги в тій же сусідній Польщі, у Гмінах. Безумовно. І це приклади, це Криничанський район. Сьогодні ж громадськість дуже жвава. І вона зразу ж дивиться, це якісно чи не якісно. Знаєте, громадськість – це дуже добре. Але люди, коли я їздив по цій дорозі, люди виходили з домівок і казали, ну, що це наступило? Це якийсь інший вік вже, що це таке? Вони не пам'ятають. Каже, колись 30 чи 40 років тут, може, щось залатало якусь дирочку, а ви зробили шосе. І це дуже приємно. Дуже приємно те, що люди бачать і відчувають безумовно турботу ту, яку ми сьогодні для них робимо. Якісні дороги – це символи якісних змін, і, безумовно, такими символами є сьогодні дитячі садочки і школи. Освіта має бути однаково якісною, високоякісною і у селах, і містах. Що зроблено в цьому напрямку? Я, по-перше, дуже поважаю і люблю освіту. І вважаю, що після того, як батьки виховали дітей, і дитинка пішла до першого класу, потім починається робота освітян. І дуже приємно, коли дитина пішла в яскраву школу, в теплу школу.
до речі, з гарного дитячого садочку до хорошої школи, коли ця школа повністю комплектована найсучаснішою технікою, інклюзією, електронними дошками, ну, там, антисколіозними партами. Зараз такі технології, що раніше ми тільки мріяли про таке. Навіть не знали подекуди про них. Навіть не знали. І ви знаєте, дуже приємно, я приводжу приклад, сьогодні всі бачать Солонянську школу. До речі, ми таку школу робимо, ми 30 шкіл зробили в цьому році. За всю історію такого не було. 30 шкіл. Сьогодні, якщо ви побачили ту дітвору, яка ходить до цих шкіл, з якими вони яскравими очима йдуть до школи. Не колись, коли там, знаєте, пахло краскою і ніколи вона не висихала, то зараз це така будівля, в якій приємно вчитися. Вони не ходять не хочуть на домівку потім іти, тому що їм там подобається. Комфортніше. Комфортніше, так. І 30 таких об'єктів ми зробили. До речі, оці 30 об'єктів вже стали взірцем для всієї України. І в столиці кажуть, що інші регіони мають доганяти Дніпропетровщину цьому напрямку. Я думаю, що їм ще треба постаратись нас догнати, тому що, ви бачите, ми вже деякі проекти навіть змінюємо ще найкраще. Ви кажете, що такі проекти, такі об'єкти тепер мають бути у кожній оселі громаді, даруйте. Це наша позиція. Дивіться, ми починали з вами. Діти ніде не відрізняються. І сьогодні ми бачимо з вами сільські школи найкращі, ніж у містах області. І це сьогодні, якщо зрівняти, да, ми питаємо педагогів сільських територій. Ви, молодь, ви поїдете працювати до міста? Вони ж всі, молодь хоче працювати. Ні, в такій школі я буду працювати завжди. Я ніколи від селян не поїду. Я буду чекати якесь житло, яке мені надасть громада. Тому основне завдання – всі опорні школи, а Нова Українська школа – це те, що координується сьогодні президентом і жінкою президента Мариною Порошенко. Дивіться, це все частинки, які складають у ці позитиви. В тому числі це школа не тільки будівля, а спортивні майданчики, яких декілька – баскетбольні, волейбольні, футбольні. Причому з якісних матеріалів. Пам'ятаємо, що іноді футбольні поля були з асфальтові. Безумовно. А ну, тут приємно, навіть мені, мої 48 років, приємно пограти з школярами. Може там виграти, не знаю, але дуже приємно. Такого, знаєте, це мрія. Мрія кожної людини, кожного школяра. І дуже приємно, що ми реалізували ці проекти і люди нас підтримали. Спочатку, знаєте, коли починали Солонянську школу, а це почнуть, це потім кинуть. Ні. Ми сказали, бюджетний рік, ми вам її побудуємо. З батьківськими комітетами. Насправді ніхто не вірив, що це реально, знаєте, за один батьки рік. Батьки так прийшли, так раз, і навіть це було таке, що якось з космоса перенесли от в Солонянський район, коли люди ніколи такого не бачили. Навіть тому не думали, що таке можливо у них, ось тут, в сільській місцевості, по суті. Це завдання і в Томаківському, і в Криничанському районі. Дійти до кожної громади, до кожного населеного пункту. До кожного села. Дуже швидко біжить час, зовсім швидко. Ви напередодні зустрічалися з колективом Солонянської районної лікарні. Про що говорили? 38 тисяч населення. Дуже багато койкомісць. І я подивився покрівлю, яку треба привести в порядок, і треба, тому що там грибок. І в цьому році ми присвятимо цьому увагу. Треба зробити, ми зробили там харчоблок, але треба зробити пральню, тому що там багато койкомісць, які люди і змінюються, це і терапія, це і хірургія, і треба якісна пральня. Там є проблеми по каналізації. Теж ми домовились в тому, що ми з обласного бюджету допоможемо, щоб зробити проєкт і зробити реконструкцію каналізації. Зробити зовнішнє, трошки привести в порядок цю лікарню. Тому що 40 тисяч населення. Людина звертається до лікарні за будь-якою проблемою. Вона не повинна їхати до міста. Вона повинна отримувати якісні медичні послуги на місці. І щоб вона почувала, що це комфортно, щоб там не текло, щоб там не було грибка, щоб там було гарно, тепло і якісно. Тому це основне завдання на наступний рік, який ми відпрацюємо з головним лікарем лікарні. Я вже говорила, що якісні зміни відбуваються в громадах на всіх рівнях. Я хочу, щоб ми звернули увагу на ось це відео, тому що це, ну, також будемо говорити, що це не просто обласний центр, це звичайні міста, де з'являються гіпермега, як я кажу, сучасні, в тому числі спортивні комплекси. Ось цей басейн – це гордість Кам'янського, я так розумію, сьогодні. Це, дивіться, дуже приємно.
От написано, знаєте що? Не вітаємо, а радіємо. Діти самі вирішували, як вони будуть відкривати цей басейн. Один хлопець підійшов, каже: Олег Миколаївич, а ви плаваєте? Я ніколи такого не бачив. Ви прийдете ще до нас, ми ще з вами поплаваємо, його ж не закриють. Це гордість. Це один із прикладів, який повинен бути освітянський заклад. І ми там багато, в місті Кам'янську, до речі, дуже багато буде гарних об'єктів, яких теж не буде на Україні. Ми будуємо там сучасний садочок у Романково, там будується сучасний спортивний комплекс «Прометей», він називався «Будинок тенісу», але там буде варіація, модифікація цієї спортивної зали основної. Тенісний корт буде модифікуватись, баскетбольний або волейбольний. Тому для того, щоб мешканці, щоб люди, щоб молодь, щоб всі займалися спортом і всіми видами спорту, які сьогодні існують. Тому мені дуже приємно, що такі об'єкти з'являються сьогодні за 30-40 років, яких взагалі не було. Зони відпочинку також стають комфортнішими. Тому ж Кам'янському ми знаємо, що йде повним ходом реконструкція скверу. Наскільки сьогодні дійсно є запит у таких комфортних умовах для відпочинку? Люди працюють, ми з вами працюємо кожен день, але у нас є і вихідний, і неділя, і субота. І знаєте, такі приклади, от як Марганець, Кам'янське, навіть Марганці там шлюби заключають уже в сквері, і сквер шлюбів. Тому що так і називають молодь, тепер. Так, молодь сьогодні там проводить основну частину свого часу, вихідні, і люди гуляють, мамочки гуляють з колясочками. Ось ми бачимо цей сквер. Безумовно, бачите, яка краса. І це ж дає, знаєте, світлі почуття. Не тільки ж, тому що Марганці – це горняцьке місто. Люди добувають марганець. І людям теж потрібно якесь сяйво. Вони працюють дуже напружено і тяжко. Вони працюють напружено. Їм треба відпочити. І це приклад сьогодні, тому що цей парк сьогодні і сквер, я знаєте, центр дозвілля, центр позитиву. Центр радості будемо. Радості. Скажіть, будь ласка, наступний рік 2019, його пріоритети? Ми не змінимо пріоритети позитивів. Ми будували і будемо будувати дороги. Ми будемо реконструювати садочки і школи. Ми будемо будувати водогони, тому що ми ще не зробили всього. І ми не відіймемо від цих принципів. Тому що основне завдання – людина села, людина міста. Вони вже повинні жити однаково. І, знаєте, треба хочеться трошки зробити радість людям. У нас є така можливість. У нас є можливість фінансова. Я думаю, що маючи такі бюджети, ми ще побудуємо багато об'єктів. Ви будете дивитися наступному році, скільки ми будемо здавати. Це яскраві, неоднакові, не похожі один на інший об'єкти. Я це гіперамбітні проекти, які ми втілюємо в конкретні об'єкти, які змінюють якість життя в громадах. Скажіть, будь ласка, ви особисто вже відчули подих нового року? Знаєте, вже сім'я потребує подарунків, тому я думаю, долучилися що до цього процесу. На вихідні ми з дружиною, з дітьми, без дітей, ми з дружиною відберемо такий час, щоб вибрати подаруночки. Я думаю, що це буде приємно, у мене двоє дітей, вони вже одна школярка, один вже дорослий, мій син, але вони всі як діти, ми завжди діти, да? Ми хочемо подарунків, тому безумовно буду їздити по магазинам. Враховуватимете їх побажання, будемо так говорити. А вже ж папа Санта, тому безумовно я виберу час для того, щоб купувати подарунки своїм дітям. І тішити їх теплими, приємними моментами. Безумовно, я думаю. Ну, давайте потішимо наших жителів нашої області теплими словами за кілька кроків до нового 2019 року. Ну, хочеться побажати одного. Безумовно, миру. Миру, тому що в нас гарні люди, гарна область, ми гарно працюємо, щастя, здоров'я, тепла, родинного тепла, відчуття близості і дарування добра один одному. Це найголовніше в житті кожної людини. Я бажаю, щоб не забули батьків. Не забули своїх рідних в святкову ніч, в різдвяну ніч, тому що це найголовніше в житті твої близькі люди. Тому я всіх поздравляю з святами, з прийдешніми святами, щоб Новий рік дав можливість реалізуватись, дав можливість
посміхатись, дав можливість доброти і дав можливість такого ж розквіту, як ми починаємо потихеньку робити в своїй рідній області. Що ж, час продовжувати якісні зміни, ставити перед собою нові завдання і прагнути до нових висот. Вірю, що в наступному році у громад буде ще більше можливостей і більше нових неймовірних перспектив. Успіхів у продовженні розпочатою. Дякую, що ви знайшли можливість ось так ще раз нагадати всім без виключення, що якісні зміни, вони ось тут поруч з нами. Дякую. Що ж, я вам також дякую, що провели цей вечір у нашій компанії. Всім, як завжди, добра і гармонії в оселях і серцях. Побачимось!